Сімнадцята година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», в студії Маргарита Потапова. Сторіччя першого Курултаю кримськотатарського народу в Україні відзначають на державному рівні. У Верховній Раді щойно завершилось урочисте засідання, присвячене ювілею. Участь в ньому взяли сотні делегатів Курултаю кримськотатарського народу. Більшість з них спеціально приїхали з окупованого Криму. Розпочалося урочисте засідання в парламенті з гімнів українського та національного кримськотатарського. Виступили, зокрема, голова Верховної Ради Андрій Парубій, представник президента у парламенті Ірина Луценко, лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв та голова Меджлісу Рефат Чубаров. Наш телеканал транслював урочистості наживо. У парламенті зараз знаходиться наша Олена Стецюк. Вона розповість, про що говорили на зібранні. Олено, тобі слово. Добрий вечір, колего. Скажу, що перший Курултай кримськотатарського народу – це одна з визначних дат в історії Криму. І сьогодні на урочистому засіданні з нагоди сторіччя Курултаю присутні голова і члени Меджлісу, також делегати Курултаю, присутні також президент України Віктор Ющенко, президент Леонід Кравчук, також присутні деякі депутати, а також міністри. Скажу, що на відкритті цього урочистого засідання Андрій Парубій, спікер Верховної Ради, сказав, що сьогодні, як і 100 років тому, держава-агресор намагається чинити репресії проти українського народу і проти кримських татар. Але тим не менш Крим буде звільнено. І зазначив, що український народ і кримсько-татарський народ є єдиним народом. Представник президента у парламенті Ірина Луценко зачитала лист від президента Петра Порошенка. Вона сказала, що Україна докладає максимум зусиль для того, щоб країна-агресор був покараний. Зокрема, звертається до Організації Об'єднаних Націй, звертається до Міжнародного кримінального суду. І також дуже важливим кроком має стати зміни до Конституції. Прошу пряму мову Ірини Луценко. Розпочато роботу над створенням у Криму національної автономії кримських татар у складі суверенної і незалежної української держави. Очікую ближчим часом від робочої групи Конституційної комісії напрацьованих та узгоджених змін та доповнень до розділу 10 Конституції України, що мають законодавчо закріпити статус такої автономії. Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров сказав, що зміни до Конституції будуть обговорюватися вже незабаром і в Меджлісі, а також в експертному середовищі. Він висловив сподівання, що президент за поданням Конституційної комісії вже на цій сесії зможе відправити ці зміни до Конституції на розгляд до Верховної Ради, а та у свою чергу проголосує та відправить до Конституційного суду. Він зазначив, що якраз це і може стати ці зміни до Конституції, відновлення автономії у складі України може стати шляхом для відновлення суверенітету. Крім того, лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв, говорячи взагалі про історію, говорячи про сьогодення, сказав, що десятиліттями питання кримсько-татарського народу в Україні, на жаль, не вирішувалося. І сказав, що лише після Революції Гідності, наприклад, був ухвалений закон про відновлення прав депортованих. І зараз прошу пряму мову Мустафи Джемілєва. Егер де Україна devleti 1991 senesi Якби Україна вела виважену і системну політику, якби статус Криму відповідав праву кримськотатарського народу на самовизначення, а не був би якоюсь республікою-гуртожитком, то його окупація у 2014 році була б, якщо б не повністю виключеною, то у всякому разі ускладненою. Kaderleri tayin etmeye hakkı olan prensiplere göre Ось якраз щойно закінчилося урочисте засідання. Гості виходять із сесійної зали, спілкуються, бо справді для них цей день особливий. Студія? Дякую. З нами на зв'язку була Олена Стецюк. Вона розповіла про урочисте засідання у Верховній Раді, присвячене сторіччю першого Курултаю кримськотатарського народу.
100-ту річницю Курултаю сьогодні відзначають кримські татари. Вищий повноважний орган Національний з'їзд відбувся у листопаді 1917 року. На ньому прийняли Конституцію Кримської Народної Республіки, прапор та герб. Головою тоді обрали Номана Челебіджихана. До 100-річчя Курултаю мої колеги підготували сюжет. 100 років тому в Ханському палаці в Бахчисараї відкрився Національний з'їзд – перший Курултай кримськотатарського народу. Цьому передували місяці напруженої роботи кримськотатарських лідерів. В революційні часи організувати Національний з'їзд виявилося досить складно. Курултай узяв на себе обов'язки тимчасового Кримсько-мусульманського виконавчого комітету і проголосив себе парламентом Кримської Народної Республіки. Головою уряду обрали 32-річного Номана Челебіджихана. Перехід кримських татар із стану народу, етносу, до стану вже етнонації, тобто спільноти, яка об'єднана не тільки культурою, спадком попереднім, а й політичними цілями на сучасному етапі. Курултай став тією структурою самоорганізації кримських татар, який отримав продовження в наш час. Незважаючи на дипломатичність Челебіджихана, у кримсько-татарського національного руху в той період практично не було союзників. Кримський півострів опинився в центрі протистояння декількох політичних сил. Кримські татари хотіли автономії, більшовицька Росія хотіла бачити Крим виключно в своєму складі. На першому етапі вони говорили, ми хочемо такої автономії в межах новостворюваної російської держави. Потім вони говорили про політичну автономію. І на третьому етапі, вже ближче до січня 1918 року, коли вони побачили, що жодна політична сила, яка презентує в тій чи іншій мірі російськость, ніхто з них не хоче жодних свобод для кримськотатар. Недовго проіснувала Кримська Народна Республіка. Більшовицький уряд її не визнав і збройними загонами скинув уряд. Голову Номана Челебіджихана в лютому 1918 року розстріляли. Майже 80 років по тому, після депортації і повернення на батьківщину, в 1991 році провели другий кримськотатарський Курултай. На ньому ухвалили декларацію про національний суверенітет кримськотатарського народу. Курултай обрав меджліс кримськотатарського народу на чолі з Мустафою Джемілєвим. Если, скажем, в организации Крымско-татарского национального движения, центральной инициативной группе были активисты национального движения, и они были рупором народа, то здесь уже непосредственно избранные самим народом, независимо от их политических, религиозных или там каких-то взглядов. И это, конечно, очень поднимало вес и значение Курултая и Меджлиса. 100 років тому Центральна Рада Української Народної Республіки була єдиною, хто визнав нову державу. В цьому році дату створення Курултаю відзначають на всеукраїнському рівні. Вікторія Аблязова, Заман, АТР. У Криму знову обшуки. Окупанти нагрянули до Фазила Ібраїмова. Шукали заборонену літературу і документи по галявині протесту на вулиці Стрілецької. Про це згодом в коментарі активістам Кримської солідарності повідомив сам Фазил Ібраїмов. Чоловіка не затримували. Він пов'язує візит силовиків зі своєю громадянською позицією, тому що займається вирішенням земельних питань кримських татар свого мікрорайону. Забрали эти документы, которые относятся к поляне протеста Стрелковая. Всю литературу, которая есть, у нас литературы много. Все посмотрели то, что можно было. Из исламской литературы ничего запретного не нашли. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман» кримськотатарською мовою Шевкетом Наматулаєвим менш ніж за годину. Будьте з нами.